Ця люди, я спак збутло водич, і ми сам разом у єдної шумі у Австрії, у коїсь ми ночі спреспавали ноч. І садимося прикупути нас на лазі планина Хойбанди. І видите, на тому стіні креспою означала врух планини. І ми сад йдемо пеняти на ту планину, простимо. І ми зараз наставляємо наш путь до верха планини, і я в воді налазі зола, і зараз туди повирішуємо. Да, то є зола. Так, я обожнюю той міріс зови і сок от зови, а також волим і сок от дружі, який запробую, можна і мало вище волим. І оді нам все налазі коприва, яке є добре заело. Я не знаю, що ви гледали моє прошле відео, у якому я мені причав коприву і правив макарони з копривом. А в воді, є купина, яка има болі, як ви бачите. Так, коли гледаєте купину, наприклад, воком долазите до неї і бачите нещо, сам не можете до неї се приближувати, бо може до вас убоди. Тратите. Та не знаю, коли я вводив в руста, але яко ліпо мріше, чим іма оволіко пуно пчела около. І зараз я мене знайшу на шумські ягоди, які вам можуть помочі, ако се, наприклад, ізгубите негде у шумі, і ако знайдете тебе шумські ягоди, вони мають повну вітаміна С у себе, так де можу до вас на охрану. І ми знайшли на один пут, який показує, дає до плекуса і до наших врха. Остало, старий дайон висок 1132 метра, однак це нам треба ті 1,5 сат. Братте ми, дочимо. І є нас ліз вверх, осло ми, я вже сам 5 минут і по цілому овом као ділу планини запевня до вриха се налазі по один відікувач, і ми сад знайшли новий. Братте ми, додімо до вриха. Креста, який ми видали з нашого кампера. І то значить, що ми сад на верху, на якому има один ресторан, у якому є один дуже добр австрійський спеціалітет. Пратимо, да вам його покажем. І зараз ще вам покажу мій спеціалітет, о якому я вам причав, спеціалітет Австрії, а то є бечка шницла. Зато я волим да се пенем по планинама Австрии, зато што на свакој планини, скоро свакој планини имате један ресторан у којем имате бечку шницу и овако вам дојде кетчуп уз помфрит. Како укусно. После ручка ще вам покажуть найбільші діло планінарення. І ось нас на тому ділу, який я вам мало приєкав, да,
je najbolji dio u planinarenju, a to je da se ljuljate u ovom hemoku. Ćao, pratite na mom YouTube kanalu i mi sad idemo da se silazimo.